Передують, звісно ж, Дольберг, якої 13, і Класен, у капітана результативних ударів 12. Ще раз бачимо Джастін Клюверт у відкритій зоні, у вільні від опіки. Отримав м'яч, тут офсайду не було. Під час передачі Бертран Травере перебував, що називається, із запасом там, де й необхідно було бути, а потім вже ось так легко.